Чемілів, Чемілівецький район. Близько першої години ночі на пункт зв'язку 6-ї державної пожежно-рятувальної частини поступило повідомлення про пожежу на території Оринської лікарні номер 2 Кам'янець-Подільського району в селі Оринін. До місця виклику негайно було направлено два відділення чергових караулів 6-ї ДПРЧ та 5-ї ДПРЧ. По прибуттю на місце пожежі встановлено, що полум'ям охоплено дві кімнати незадіяної будівлі Оринської районної лікарні номер 2. Пожежу локалізовано о 1 годині 36 хвилин, а повна ліквідація наступила близько 1 години 40 хвилин. Причина пожежі на даний момент встановлюється.